Щоденно силами 10 працівників станції аерації виконуються роботи з поступового оновлення аеротенку номер 4 – великого резервуару ємністю в 3,5 тисячі кубічних метрів. Саме сюди надходять стічні води з міста, які згодом проходять біологічне очищення та стають безпечними для навколишнього середовища. Аеротенки є, скажем так, сердцем очистных сооружений, потому что здесь происходит биологическая очистка всех стоков, которые поступают к нам из города. Это один из основных и, наверное, очень важных сооружений, которые со временем эксплуатации приходят в негодность. Поэтому руководство предприятия во главе с главными специалистами уделяет очень большое внимание реконструкции данных сооружений. Загальний кошторис ремонту на аеротенку номер 4 складає більше 300 тисяч гривень. Це кошти Кривбасводоканалу, які підприємство вкладає в оновлення власної технологічної бази. Минулого року вже відремонтували перші та треті аеротенки. Завдяки цьому якість очищення стічних вод помітно покращилась. З метою забезпечення безперебійного та надійного водовідведення в місті, якісної очистки міських стоків, підприємством Кривбасводоканал систематично здійснюються заходи щодо ремонту та модернізації очисних споруд. Також разом з тим здійснюється постійний контроль за якістю очистки стічних вод фахівцями підприємства, оскільки після очистки ці стоки скидаються в річку згідно дозволу на спеціальне водокористування. Постійний лабораторний контроль є обов'язковим на всіх етапах очистки стічних вод та їх знезараження. Його здійснюють фахівці лабораторії хімічного аналізу. Це є запорукою недопущення забруднення водних ресурсів. Лабораторний контроль організован на всіх етапах і стадіях очистки стічної води і служить для оцінки качественних і количественних показателей роботи очисних сооружений. По назначению контроль делится на оперативный и декадный. Оперативный контроль – это проведение ежедневного и ежечасного анализа основных показателей сточной воды, которые дают представление о качестве очистки стоков на станциях аэрации. Декадный контроль – это выполнение полного анализа сточной воды, который включает в себя 26 показателей, среди которых показатели органического, минерального и биологического загрязнения. На станции аэрации акцентуют увагу на том, что лабораторный контроль якості очистки стічних вод є важливим процесом. Він потрібен для своєчасного попередження відводу стоків, які не відповідають за своїми показниками вимогам нормативних документів. Таким чином забезпечується збереження водних ресурсів країни. Олександр Фефілатів, Олег Нікітін, Арчіл Сванідзе, Перший міський.